У вас залишився тиждень. Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що за тиждень в Росії планують закрити кордони для чоловіків, запровадять воєнний стан та розпочнуть новий етап мобілізації. Про це говорив у зверненні до росіян. Резніков попередив населення країни-терористки, що їм варто у будь-який спосіб уникати мобілізації, бо воєнний план, військовий план керівництва Кремля уже зазнав поразки. Чим довше длиться ця війна, тим тяжелее будут последствия для простых людей, для простых россиян. Украинцы не отступят. Мы защищаем свою землю, своих родных, свои дома. Поэтому честно себе ответьте, хотите ли вы в следующем году умереть или остаться без рук, без ног, чтобы кто-то другой не сел в тюрьму. Если же не хотите, избегайте мобилизации любым способом. Когда бункерные вожди не смогут собрать и отправить на бойню новую партию мобилизованных, они будут вынуждены признать свое поражение.